Валентина Олексіївна з Краматорська з 12 квітня мешкає у Хмельницькій гімназії номер 1. Ми задоволені, що тут у нас м'яка постіль. Не на підлозі спимо. Нам сподобалось тут. Люди добрі. А ось невідомість, що далі буде, дуже напружує. Сказали, що до 1 липня, а що далі буде, не знаємо. Ганна з донькою Алісою з Донеччини. Вони 2 місяці мешкають у Хмельницькій гімназії номер 1. Нас зустріли дуже тепло, і люди тут неймовірні, відносяться до нас дуже гарно. Якщо не виженуть, поки тут, поки нічого не знайшли. Нікому, мабуть, не подобається цей стан підвішений, але треба якось, ми тримаємось на позитиві. Близько 100 переселенців у 12 навчальних аудиторіях нині мешкає у Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, каже директор закладу Святослав Рятошняк. Фактично з березня місяця ми почали приймати перших переселенців. Ми виділили практично всі аудиторії на 3 поверхах, які є великими, де можна було розмістити або ліжка, або розкладачки. Ось і в кожній аудиторії проживає 10 чоловік. До кінця червня вони мають бути переселені в умови кращі і які передбачають довгострокове проживання. 200 внутрішніми переселенцями у 2 навчальних закладах Хмельницького опікується благодійна організація «Шанс на життя», каже кураторка хабу організації у гімназії номер 1 Ольга. У нас попросили до 1 липня звільнити заклади з освіти. Нам показували декілька приміщень. 2 із них в жахливому стані. Там ми просто не встигнемо зробити ремонт. Ще нам одне запропонували, але поки що не підтвердили геть нічого. Ми дуже хочемо, щоб нам надали якесь приміщення, щоб надалі залишатися з цими людьми. За словами заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака, переселенці зупинялись у закладах освіти громади з перших днів повномасштабного військового вторгнення Росії. Найбільше навантаження на них припало на початок березня, коли для розміщення переселенців задіювали 48 закладів освіти. Нині переселенці залишились у 4 навчальних закладах, каже Михайло Кривак. Ми шукаємо для них інший прихисток. Ми вже розглянули кілька локацій, вже маємо певні якісь уявлення, куди ми переселимо цих людей, підготувавши попередньо ці приміщення. Перше завдання – це переселити людей із першої гімназії. З інших навчальних закладів можна буде пізніше, скажімо, до 1 серпня їх переселити. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.